Успішним видався цьогорічний спортивний сезон для тернопільських велосипедистів. Завершили його наші земляки в Ілічівську, що на Одещині, де взяли участь в двох видах перегонів цього виду спорту. Тернополяни стали срібними призерами чемпіонату України серед дорослих у багатоденній гонці. Докладніше у сюжеті Ірини Демчук. Розпочали велосипедні змагання тернопільські спортсмени на турнірі на Кубок України в парній гонці серед чоловіків і жінок та чемпіонатом України в індивідуальній гонці вгору. Серед тернополян, які взяли участь у цих змаганнях у парній гонці, Тарас Шевчук і Владислав Щербань були шостими. За словами тренера Володимира Павелка, це досить хороший результат, оскільки за віковою категорією вони є юніорами, а змагалися серед еліти. Багатоденні гонці серед чоловіків еліти, також в команді їхали два спортсмени наших, це Щербань Владислав і Тарас Шевчук. Також ще була докомплектована команда спортсменів з Черкащини і одним спортсменом з Рівного. І в підсумку наші хлопці здобули друге місце команди. Це теж досить пристойний результат на чемпіонат України серед еліти. Ще один тернополянин Іван Хомів в парі з рівненським спортсменом були 10-м, а Тарас Шевчук посів 6-те місце в гонці вгору серед юніорів. Дуже довго чекав цього моменту, коли вже завоюю медаль, і, можна сказати, 2 роки. Я готувався іменно до цих змагань, так що можна сказати, що виконав завдання. Здобув звання майстра спорту міжнародного класу, так само у тій же Греції, і мав змогу прийняти участь в чемпіонаті світу, так само серед юніорів, але вже в Казахстані, в столиці в Астані. Там я був 5-м у гонці скреч, і наша збірна команда України посіла 6-те місце в командній гонці. Ну, це, я так скажу, достойний результат, і ми поставили рекорд України. Продовжив перегони в Ілічівську чемпіонат України в багатоденній гонці на шосе. Юніорська команда, в складі якої виступали Тарас Шевчук і Владислав Щербань, разом зі спортсменами з Рівного, Харкова, Черкас, за підсумками 4 етапів і прологу, зайняли 2-е місце. Відтак тернополяни стали срібними призерами чемпіонату України серед дорослих у багатоденній гонці. Загалом, каже Володимир Павелко, рік завершують із хорошими результатами. Рік прийшов, в принципі, у нас непогано. Хлопці виступали на різного рівня змаганнях. І Віталій Гринів брав участь в чемпіонаті світу серед еліти, чи на чемпіонаті Європи серед еліти. Ну, високих призових місць не вдалося йому добитися, але на чемпіонаті Європи серед молоді також встановили в командній гонці рекорд України. Проїхавши з результатом 4.06. Займаюся я вже 7 років велосипедним спортом. Прийшов на базу велосипедну через те, що мені сподобалось кататися на велосипеді. Там, ну, тренер мене зацікавив, і мені просто це дуже сподобалось. Місяць-два, і я, скажімо так, втягнувся. Член збірної команди України. Велоспорт мені дуже подобається тим, що можна побачити світ. Я, наприклад, вже був у дуже багатьох країнах і можна, скажімо, таким способом трошки навіть подорожувати. Займаємося велосипедним спортом на шосе і на велотреку. Значить, самі такі цікаві змагання в мене були цього року в липні в Греції, в Афінах. Там був чемпіонат Європи серед юніорів з велоспорту на треку. Тарас Шевчук, Владислав Щербань та Іван Хомів – вихованці велосипедної бази «Золоті колеса». Владислав Щербань навчається у технічному коледжі Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя, а Іван Хомів – у Рівненському гуманітарному університеті. Одним із найперспективніших велосипедистів нашого краю є студент Тернопільського національного економічного університету Тарас Шевчук.